На наступний місяць ми інші діти живі. Саме настільки у Наталі Єрмілко вистачить ліків для двох хворих дітей. У хлопчиків 7 та 15 років вроджений недуг імунної системи. Препарати їм прописані пожиттєво. Донедавна ними забезпечувала держава, але останній тендер на закупівлю ліків провалився. Купити ліки самостійно жінка не може. Місячна доза коштує 24 тисячі гривень. Вони не помруть відразу, а помруть через запалення легенів, через бронхоектази, через бактеріальну інфекцію, яка, в принципі, вони не можуть з нею боротися. Того і вводяться ті ліки для того, щоб вони змогли протистояти тим бактеріальним захворюванням. Закупити ліки для смертельно хворих українців уряд мав ще 3 тижні тому. Саме за непроведення тендеру і звільнили міністра охорони здоров'я Олега Мусія. Новому очільнику поставили завдання – виправити ситуацію до 21 жовтня. Теж не впорався. Вперше за всю історію незалежності України така критична ситуація, коли люди мають перерву у медикаментах. З 296 лотів домовленості були досягнуті тільки по 17. Скільки жителів Вінниччини сьогодні потрапили під життєво небезпечну загрозу, сьогодні дізнатись не вдалося. Керівництво обласного департаменту охорони здоров'я у відрядженні в Києві. Кажуть, саме по питанню тендерних закупівель. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».